Ви дозволите вас так назвати? Ми зібрали сьогодні у залі Новий рік та Різдво зустрічати. У садок добра казка загляне, смакатою дітей пригостить. Тож давайте сьогодні із вами знову станемо дітьми на мить. Оля. На серединку, сідайте на серединку. Ось. Наближається радісне свято. Новий рік у садочок прийде, під ялинку дарунків багато, і мороз чарівник покладе. Буде музика гарно лунати, ігри будуть та ночки і сміх, будуть весело діти стрибати, бо зізняться бажання у них. Чин-чин-чин, п'ю наші пляшки цвін, то піхотка школу шпешту, піведе сьогодні він. Сніп, снап, снуре, снуре, базелюре. Мама, а коли вже настане Різдво? Різдво, мої любі, настане тоді, коли на небі зійде різдвяна зірка. Це не проста зірка, сяйва його, її наповняє серця людей любов'ю, добром і радістю. А чому вона не світить режим жінцями зірками? Це дуже давня історія. Давним-давно снігова королева вкрала різдвяну зірку і заховала її в своєму сніжному замку. Але знайшлися мужні та хоробрі люди, які забрали в неї зірку. І зараз вона знаходиться в кришталевій печері Санта-Клауса. І лише один раз на рік він прикрашає нею небо і сповіщає про те, що настає свято Великого Різдва. Якщо снігова королева захоче вкласти різдвяну жінку, то я її візьму і посажу у гарячий камін, і вона лостане. Добре, ви також хоробрі і мужні діти. А зараз пора лягати спати. На добраніч! Я не тільки перехитрила Санта-Клауса і вкрала різдвяну зірку. Я перетворю її на крижану зірку. І вона ніколи не буде світитися. Yeah.
чекаємо Різдва. Не плач, Машо, ми вилишимо до снігової королеви і забелемо у неї різдвяну жілку. Нічого ні світла тіста, небо взорений на мисті. Полетіла снігова королева. Так, я бачу сніжну
Я чув її крижаний голос. Я відчув її морозний подих. Вона плаця і зіплілася на галявинці. Ви не бачили, куди полетіла снігова королева? Попитай.